Вітаю, друзі, вас сьогодні на своєму каналі. Ми зробимо з вами сьогодні проєкт, який буде складатися з двох частин. І цей проєкт називається «Мишачий хвіст». Одна частина наша виглядає ось так. Натискаємо зелений прапорець. І слідом за нашим котиком рухається ось такий кольоровий хвіст із клонів цього котика. Другий проєкт, який ми з вами зробимо, буде виглядати ось так. Тобто у нас є котик, і від нього будуть розлітатися інші котики. Ми з вами там спробуємо зробити, щоб не тільки котики, але будь-яка фігура, яка може бути ось таким чином розліталася. Отже, починаємо. Спочатку ми зробимо з вами першу частину. Ми зробимо таким чином, щоб наш проєкт запускався після натискання зеленого прапорця. Для цього ми приходимо на події, вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Можна чуть-чуть підняти його, ну, чуть збільшити. Так, далі вибираємо команду керування і завжди, для того, щоб ця подія постійно відбувалася. Так, тепер нам треба зробити, щоб наш котик слідував за вказівником миші. Вибираємо перейти до і вказівник. Тепер нам потрібно, щоб створити декілька клонів. Для цього переходимо керування і там в кінці є створити клон з мене. Ось такий варіант. Якщо натиснути, то можна побачити. Вибачте. Так, наступний крок. Коли я починаю як клон, вибираємо теж керування. Тут у нас вже відкрито. Коли я починаю як клон, ставляємо сюди в цей блок. Далі виберемо теж керування. Чуть вище піднімемось. Повторити 10 разів. Тепер виберемо вигляд і змінити ефект. Цей. Колір візьмемо на 25, хай так і буде. А в кінці виберемо теж керування і вилучити клон. Ось така штука. А тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Коли ми натиснули, ви бачите. Ось такий кольоровий мишачий хвіст, який складається з 10 клонів. Так, першу частину ми з вами зробили. Тепер давайте зробимо другу частину нашого проєкту. Проєкт у нас буде запускатися після натискання зеленого прапорця. Для цього теж натискаємо події. Вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Далі знову, щоб подія постійно відбувалася, вибираємо керування завжди. Так як і в попередньому випадку, перейти до позиції, тільки позиція це буде вказівник. І створити клон з мене. Керування. Так, створити клон з мене. Тепер цей скрипт, який ми зараз робимо, буде вже відрізнятися від попереднього. Вибираємо так, як і в попередньому випадку, коли я починаю як клон. Тепер ми виберемо рух, повернути в напрямку. Так, шукаємо повернути в напрямку, щоб воно вибирало довільний напрямок. Так, у нас тут поки що 90 стоїть, це в напрямок вправо. Але нам потрібно довільний від 0 до 360. Так, я думаю, ви зрозуміли, нам потрібно випадкове число. Це буде від 0 до 360. Тепер вибираємо команду керування, повторити 10 разів і зробимо ось таким чином. Далі виберемо рух, переміститись на 10 кроків. Далі вибираємо змінити розмір на мінус 8. Шукаємо змінити розмір на мінус 8. Тепер змінити ефект, привід на 5. Шукаємо змінити ефект. Ось тут є у нас колір, але вибираємо звідси привид. І виберемо на 5. І в кінці додамо, так як і в попередньому випадку, додамо вилучити клон. Ось таке. Давайте подивимося, що у нас вийшло. О, бачите, як файно. Котика можна замінити на щось інше. Давайте от візьмемо образи і додамо якийсь інший образ. От, для прикладу, кульку якусь. Ось, візьмемо бол. Давайте, фіолетовий. І теж запустимо, можемо подивитися. Добре, друзі, я вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар і поділитися цим відео з вашими друзями. Всім гарного дня, миру, злагоди, перемоги нам і до зустрічі.